Управління проєктом. Зараз це таке дуже модне явище, дуже модне слово, керуючи проєктом. І ми часто надаємо йому такий зміст, як менеджеру проєкту, як лідеру проєкту. Так, якщо ми говоримо саме про керівника проєкту, то тут ми маємо усвідомлювати, що ця роль, вона дуже-дуже важлива в проєкті. Напевно, ми говорили в попередніх блоках про лідерство, і якщо керівник проєкту чим відрізняється від лідера звичайної команди в звичайних умовах. Знаєте, психотерапевти говорять, що час – це будинок для відносин. І, власне, лідер, працюючи зі своєю командою на протязі там року, двох, трьох, якогось певного часу, він має змогу відбудувати і відкристалізувати ці стосунки так, щоб команда працювала в унісон. А якщо ж говорити про менеджера проєкту, якщо ж говорити про керівника проєкту, то різниця між проєктом і звичайною роботою команди криється в тому, що робота в проєкті обмежена чітко ресурсами і часом. Тому керівник проєкту, як ніхто інший, має зробити так, щоб інтереси замовника проєкту, інтереси команди, інтереси кожного члена команди і його особисті інтереси були в унісон. І мистецтво його зробити це так, щоб це було ефективно в короткочасній перспективі з обмеженою кількістю ресурсів, з даною кількістю ресурсів. А тут уже дійсно мистецтво. І дві ключові задачі керівника проєкту. Перше, для того, щоб на цьому шляху він міг чітко побачити, які можуть бути перешкоди і швидко їх усунути. І друга задача керівника проєкту – це побачити, на які сильні сторони і на які можливості він може опертися для того, щоб він швидко, максимально ефективно досягнув результату. Тому він працює в цих двох площинах, використовуючи максимально свій ресурс, керуючи командою.